Кримський міст буде знищено. Це основна мета атаки на цей об'єкт. Про це заявили в Офісі президента. А Михайло Подоляк зазначив, що, на превеликий жаль, Кримський міст і досі існує. А Україною не виконане основне завдання – перерізати саме залізничне сполучення. Тому що забезпечення російського окупаційного угруповання йде саме через залізницю, а не через автодорогу. Також радник керівника Офісу президента додав, що юридично такого об'єкта, як Кримський міст, не існує. Перші два рази, коли Кримський міст забавовнився, показали, що ця споруда є абсолютно беззахисною, а отже, буде врешті знищена. Тим часом фахівці Інституту вивчення війни оцінили наслідки руйнування Кримського мосту. На їхню думку, російська логістика з Криму в тилові райони Херсонської та Запорізької областей пошкоджена. Їй заважають також російські туристи, які тікають чимдуж з теплого моря на свої болота. А це означає, що до російських солдат матеріально-технічне забезпечення не надійде вчасно, а отже ще більше посилить скарги на неадекватне постачання на півдні України. Произошедше это очередной террористический акт киевского режима. Это преступление бессмысленное с военной точки зрения, не имеющего никакого значения, поскольку Крымский мост уже давно не используется для военных перевозок. И жестокое, поскольку пострадали, погибли ни в чем не повинные гражданские лица. Ответ со стороны России, конечно, будет. Міністерство оборони готує відповідне предложення. Поки Путін, як завжди, в принципі, погрожує стерти Україну з лиця землі, на Росії паніка. Кажуть про нову нічну атаку на Крим. Збили аж 28 дронів. Тож цілком ймовірно, що за Кримський міст наші військові взялися серйозно. І він скоро втомиться і впаде відпочити в море. А ми сподіваємося. Путін тероризує світ голодом. Черговий акт тероризму з боку Росії, відмову продовжити зернову угоду, засуджує увесь цивілізований світ. Росія використовує голод як зброю. Так прокоментував припинення зернової угоди глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Це щось дуже серйозне, що створить багато проблем багатьом людям у світі. Ми зі свого боку зробимо все можливе через наші шляхи солідарності, щоб зробити українське зерно доступним для людей, які його споживають. Обвинувачення, висунуті Москвою, Борель вважає повною нісенітницею і приводом, який не має відношення до угоди. Тож винною у зриві угоди називає виключно Росію. У Євросоюзі закликають країну-агресора переглянути свої рішення і негайно повернутися до зернової угоди. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також обурився рішенню Росії. Ось таку заяву він опублікував у своєму твіттері. Засуджую одностороннє рішення Росії вийти з Чорноморської зернової ініціативи, попри зусилля нашого союзника Туреччини і ООН. Протиправна війна Росії проти України продовжує шкодити мільйонам вразливих людей по всьому світу. Кінець цитати. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен назвав вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи несумлінним і заявив, що угоду слід відновити якомога швидше. Він підкреслив, що необхідність цієї угоди взагалі викликана виключно російською агресією проти України. Ось його слова під час брифінгу в Державному департаменті. Я сподіваюся, що кожна країна дуже уважно стежить за цим. Вони побачать, що Росія несе відповідальність за відмову в їжі людям, які її відчайдушно потребують у всьому світі, і сприяє зростанню цін у той час, коли багато країн продовжують відчувати дуже важку інфляцію. Кінець цитати. Партнери разом з Україною шукають інші варіанти безпечного транзиту зерна, наприклад, залізницею чи автотранспортом. Однак Блінкен наголосив, що такий пошук є проблемою. Водночас представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що вивезти українське зерно можна лише сухопутним коридором. Він вважає такий шлях української агропродукції менш ефективним, ніж морем. Проте Сполучені Штати не братимуть участі у військовому супроводі вантажних суден. Тим часом вночі пройшли переговори президента України Володимира Зеленського з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем. Вони домовилися працювати над відновленням експорту українського зерна.
Та український президент запропонував і конкретне вирішення проблеми президенту Туреччини та ООН – продовжити зернову угоду без Росії. Всі мають право на стабільність. Африка має право на стабільність, Азія має право на стабільність, Європа має повне право на стабільність. А отже, ми всі повинні дбати про безпеку, про захист від російського божевілля. І Чорноморська зернова ініціатива може і повинна працювати і надалі, якщо без Росії, то без Росії. Угода щодо експорту зерна – це угода з Туреччиною і ООН. І залишається вона чинною. Тисячі українських дітей незаконно викрала Білорусь за наказом Лукашенка. За інформацією журналістів The Telegraph, які провели розслідування, відомо, що з вересня 2022 року з тимчасово окупованих територій України незаконно вивезли 2150 дітей. І за даними видання, до осені ця цифра може перевищити позначку у 3 тисячі. Їх примусово депортували і розмістили щонайменше в 4 таборах на території цієї країни. 3 з них знаходяться в Мінській області, 1 у Гомельській. Дитячими таборами їх назвати важко. Як повідомляє видання з посиланням на власні джерела, у цих закладах займаються перевихованням або ж, іншими словами, зомбуванням. Дітей змушують відректися від України, водночас нав'язують любов до всього російського. Тих, хто відмовляється, карають. Відомі випадки про побиття. В поодиноких випадках відомо, що дітей навчали поводженню зі зброєю та військовою технікою. Для підсилення ефекту зомбування залучають артистів місцевого розливу, які відверто транслюють дітям пропаганду. Щоб ми жили в мірі, щоб Байден здох, Господи, прости мене, щоб Зеленський теж, а Путін процвітав. Відька контроль над всією Україною, Господи! Це сестри співачки Груздеві. Таке говорять українським дітям. Відбувається все, ймовірно, у таборі Дубрава. Примусова депортація дітей відбувається за наказом бульбафюрера Лукашенка. До депортації українських дітей залучені також певні білоруські чиновники, які вигадали цілу схему. Дітей до Білорусі вивозять через Ростов-на-Дону залізницею під приводом оздоровлення у дружній країні. Чи повернуть їх назад – невідомо. Білоруські правозахисники, які допомагали The Telegraph у розслідуванні, вже передали всі зібрані докази примусової депортації неповнолітніх осіб до Міжнародного суду. Тож, ймовірно, Лукашенко стане другим президентом, якому висунуть обвинувачення у крадіжці дітей. В Росії збільшується невдоволення Путіним. Так, в списку тих, хто не проти, а тільки за скинути Путіна – терорист Ігор Стрілков-Гіркін. Сьогодні він жорстко наїхав на Путіна. Може, правда, отримав нові методички від своїх кураторів. Тож у своєму телеграм Гіркін написав таке. Історія не имеет сослагательного наклонения. 23 года во главе страны находилось ничтожество, сумевшее пустить пыль в глаза значительной части населения. Сейчас оно – последний островок легитимности и устойчивости государства. Сковырнуть его незаконным путем означает успешно завершить дело тех, кто усадил уникальное преимущество на престол в свое время. Но еще 6 лет у власти этого трусливого бездаря страна не выдержит. А це ще один спецагент передав посилання Путіну через свій телеграм-канал. Правда, допис з невідомих причин майже одразу видалили, але інтернет пам'ятає все. Я ніколи не ходив на вибори. Ніколи. Хто їх выбирал. Хуй оно 30 лет сидит там, кресло уже приросло. Да не буду я молчать, у меня есть полное моральное право говорить. Я воюю за эту страну. А что сделали они? Блять, слов, честно, уже не находится. Ну, а власне те, що Путін вижив з розуму, про це говорять вже давно, і от на останньому відео ще один доказ. На цих кадрах Путін бажає здоров'я усім загиблим та передає їм привіт. Послухайте. Из них самый молодой герой России – это рядовой Эдуард Дьяконов, который погиб в Мариуполе в марте прошлого года. Он закрыл своим телом гранату, тем самым спас своих однополчан. Да, и это очень ценно для нас. Для нас они все герои, они в нашей памяти.
в нашому серці. Привіт, всім привіт. Який погиб. Привіт, всім привіт. Нещодавно директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс заявляв, що збройний заколот ватажка найманців ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина був викликом російській державі, який продемонстрував руйнівний ефект війни Росії в Україні, а невдоволення, сказав він, роз'їсть Кремль. А ми ж приєднуємося до слів Бернса і чекаємо, коли це все роз'їсть Кремль зсередини. І бажаємо, щоб це було якнайшвидше. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Давай. Молодець. Ух ти, йопі-палки. Ще одне транспортне середство. Он же її утопить, придурок. Москва потонула. І як ви зрозуміли, мова вже не про корабель. Той вже рік, як їдять краби у морі. Сильна злива накрила московський мегаполіс, а ще й зі шквалістим вітром. До кінця дня на мешканців столиці чекають гроза та град. Також вночі у місті похолодає. Дементоры, бля! Привет! Счастливо добыть! Заливаю станції метрополітену. А от автомобілісти змушені штурмувати водні перешкоди, що утворилися. І все це на свій страх і ризик. А ми-то знаємо, як росіяни люблять ризикувати. А от у Східному Бірюльово на автомобілі падають дерева. На ВДНХ встало колесо огляду. Сонце Москви, причому з людьми всередині. До речі, воно і без злив завжди ламається. Окремі вулиці Москви затоплені повністю. Пішоходи можуть пересуватися по них лише по коліно у воді. Багатьом водіям доводилося розвертатися, а пішоходам вибирати вельми оригінальний спосіб перетнути водну перешкоду. Наприклад, забравшись на асфальтоукладач, що працює поруч. МЧСники у свій час рекомендують автомобілістам знизити швидкість. Краще уникати раптових маневрів і паркувати автомобілі вдалині від хитких конструкцій, щоб уникнути їх падіння на транспортні засоби. Наприклад, бігборди з рекламою «Записатися на контракт у армію». Клас. Не можу задати доречне питання про стан зливової каналізації у столиці Росії. Грошей почистити її у Собяніна не знайшлося? А що таке? Все пішло на війну? Ви знали, що в Москві є ріка, називається Петровка? Ти я не знав. Теоретично, якщо саме несправна каналізація спричинила яку шкоду майну громадян, можна спробувати отримати компенсацію з відомства, яке відповідає за утримання злив. Але якщо випала якась аномальна кількість опадів, то це не буде визнано судом. Тому маємо те, що маємо. Росіяни, болота нарешті повернулися до своїх істоків. Такі справи, такий день, знову невдалий для росіян. Раджу вам підписатися на наш канал, тут найактуальніші новини України. Україна спробує відремонтувати Каховську гідроелектростанцію, яку підірвали російські загарбники. Уряд затвердив експериментальний проєкт. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні уряд затверджує постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни. Проєкт розрахований на 2 роки,
На першому етапі спроєктуємо всі інженерні конструкції, підготуємо необхідну базу для відновлення. За його словами, другий етап розпочнеться після звільнення території, де розташовано ГЕС. Він передбачає будівельні роботи. Координацією проєкту займатиметься Мінекономіки. Він додав, що відбудова Каховської ГЕС збільшить економічний потенціал України в аграрній та в енергетичних сферах. Проте екологи пояснюють, навіть без відбудови греблі можна відновити подачу води щонайменше до 25 тисяч гектарів. У короткостроковій перспективі відновити зрошення, яке використовувалося з річки Інгулець та нижньої частини Дніпра. За оцінкою генерального директора «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, на будівництво нової ГЕС на Херсонщині потрібно приблизно 7 років та 1,2 мільярди доларів. Підписуйте, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас, щоб ви отримували найсвіжіші новини. Ще вчора вони поставляли Росії шахеди та клялися у вічній дружбі. А сьогодні головний союзник Росії, Іран, встромив Путіну ніж у спину. Влада Ірану не визнає захоплення Російською Федерацією українських територій і виступає за повагу до територіальної цілісності всіх держав. Про це заявив на прес-конференції в Тегерані глава іранського МЗС Хосейн Амір Абдолахіян, повідомляє The Moscow Times. Ми віримо в територіальну цілісність кожної країни, включно з Україною, яка має бути головним пріоритетом усіх країн на основі міжнародного права, сказав він, додавши, що Тегеран наполягає на необхідності припинити війну шляхом політичного діалогу. Конфлікт спалахнув через виступ російських дипломатів на Раді співробітництва арабських держав Перської затоки. Вони закликали Іран до переговорів щодо статусу трьох островів поблизу Ормузької протоки, які Іран вважає своїми. Справа в тому, що на острови також претендують Об'єднані Арабські Емірати. Які переговори? Це наші острови, заявив МІД Ірану. А потім, за аналогією, заявив, що й українські землі, захоплені Росією, ніколи їй не належали. У відповідь МЗС Ірану викликали російського посла Олексія Дєдова, висловивши тому протест. Від російської сторони було отримано роз'яснення, але Тегеран не вважає їх достатніми, заявили дипломати.